так заходимо день сьомий. Ремонт продовжується і пісочок. Ух ти, можна загоряти на пляжі пісочок. Так. Розказуй, Ваня, що вони тут зробили? Не хочу заходити. Бачу, що розвалили стіну там прямо. Ось там. В мене, дивися, рацуха. Дати ну. На пісок пінопласт. Так. І стяжку. Ну, а ті дошки вернути назад? А зверху дошки? Нашу? Не треба. Треба? Ні, то буде дуже дорого, не треба. Треба, бо то буде... Ну, одним словом, буду думати. Я ж буду. Так, дивіться, бачите, як тут все зроблено? Скільки тут піску? Але дивися, десятки тут абсолютно вистачить на той пісок. Так, вистачить. У бані щось робили, чи мені заходити, робили. Чи ні? Робили? Добре, робили, заходжу. Вони в бані шукали сток, бачиш? Розвалили. Опа. Піддон. Опа. Ага. Щоб добратися до стоку, я думаю. Угу. Тут же шукали. Угу. Ну, файно. Ті труби ще не сховали під низ, бачиш? А будуть оці от ховати? Мідні взагалі забирають. Оці не, мідні. А оті будуть ховати. Але то до нашої кімнати йдуть мідь на опалення. Ну, то вони будуть переробляти. Будуть переробляти. О, а нема ключа. Від кого? Від низу. Не знаю. А вон є. Є ключ. Я піду подивлюся, що вони там зробили. Угу. Ну бійтесь. Ну а чого вони бояться понизити ту підлогу? Хай би понизили її. Ну вони власне і дивилися, що там знайдує ще під тим. І як то зробити? Стяжкою зробити. Там, ну, власне, стяжку. Забрати ті гнилі дошки і зробити стяжку. І зробити там стяжку, так. А що це за каналізація, невідомо, куди вона йде? Вона, напевно, не працює, ця каналізація. Оце. Що, яка? Ну оця. Це ж нікуди не йде, зверху. Це десь зверху від Мірика йде. Так це не є каналізація. Це щось колись, може, було, вже зараз нема. Не знаю. Угу. Але то все йде в каналізацію. Так? Ну, це ж від піддона і пішло в каналізацію. Угу. Ну і мідні труби, знаєш, напевно. Рим, Крим, Рим і мідні труби. Слухай. Що? Ми куди не прийдемо, там в нас пісок. Ну? Хатою під ногами. Ну, робиться. Значить, так ми в пустометах починали. Але ти розумієш? Що то мені нагадує? Ти розумієш, це все йде до того, що треба переїжджати на пляж, на море. Жити. Так. Нам воно, знаєш, диктує, а ми не розуміємо. А ну відкрий балкон, скільки там того всього. Да, довольно такі. Ого. Треба сказати, щоб вони це не викидали, ті дошки. Ага, так, до речі, чи вони вивезли сміття, йдемо подивимося. А, йдемо подивимося. О. Бачиш, вони відсортували. Метал туди, ті штуки дерев'яні теж. Угу. І мідь сюди відсортували. Так. І це теж відсортували. Вивезли, але треба замітати. Я не буду замітати, хай йдуть, ти замітай. Та я замітаю. Та де там багато? Вони позамітали, там нічого такого нема. Йди позамітай, то буде всі скаржити. Не буде, вони позамітали. Вон, але подивись, які добрі дошки, бачиш? Ну, ну нормальні. То їх не викидати. Тут гнилі. Слухай, а ці гнилі це звідки? Подивись, які гнилі. Що? Оці дошки гнилі, звідки вони? Їх вчора не було. Від підлоги, мабуть. Ага, це ж вони підлогу розбирали, точно. Точно. О, вже на кухні нічого нема, бо умивальник тут. Дай руку, бо тут зависоко. Зависоко.
Ну, весь, я зараз впаду. Закрывай балкон. О, на кухні. І це нові батареї. Добре, що вони запаковані. Вони б були б з ними зробили. А на що вони холодильник сюди поставили? Як вони бойлер будуть ставити? Ясно. Так, тут лишилось тільки для кухні. О, вони гіпсокартон здерли тут, Петя. На кухні. Ти бачив? Клас. Ого. Наша кімнатка. Ой, фуй, капелюка. Геть, бо тут дихати такою пилюкою неможливо. Нереально. Так що така у нас зараз ситуація. Це сьомий день ремонту. Так то вигльонда. Ну все. Наразі така ситуація.